Ми також поговоримо і про те, якими є не те, щоб прогнози, якими є думки і бачення нашого керівника розвідки Кирила Буданова. Він вважає, що окупований Крим може бути відрізаний від поставок зброї з Росії, і окупанти у такому випадку не застосують тактичну ядерну зброю. Про це Буданов заявив у своєму інтерв'ю для видання The Philadelphia Inquirer. Керівник ГУР вважає, що Крим може бути відрізаний від Росії і потрібно зробити все, щоб реалізувати цю ініціативу. При цьому Буданов висміяв ідею про те, що Москва застосує тактичну ядерну зброю, якщо контроль над Кримом опиниться під загрозою. І зацитую те, що він каже: по-перше, я знаю, що там насправді відбувається. По-друге, я знаю реальні характеристики російської ядерної зброї. Яку користь вона може принести? У нас немає великих концентраційних військ, для яких така ядерна зброя була би доречною. А пробити дірки в наших лініях оборони можна звичайними засобами ведення війни. Крім того, використання ядерної зброї призвело би до великих політичних ризиків для самого Путіна. Ну і в тому ж інтерв'ю Буданов прогнозує, що ситуація на сході України залишатиметься складною щонайменше місяць, але, за словами Буданова, Армагеддону там не буде. Буданова запитали, чи можуть українські війська зупинити нинішній російський наступ на сході України. А я нагадаю, що за даними аналітиків ІСВ, він почалася його підготовка або сам наступ, йдеться про схід нашої держави і наступ росіян в Донецькій області. Тому що там зараз кремлівські окупаційні війська здобувають невеликі, але стабільні територіальні здобутки. І Буданов каже, хороша новина полягає у тому, що Армагеддону не буде. Погана новина полягає у тому, що ситуація досить складна. Вона залишатиметься такою щонайменше місяць і легшою від того не стане. При цьому він заявив, що Україна зробить все можливе, аби мінімізувати російські успіхи. Однак на питання, чи зможе Україна утримати місто Часів Яр, Буданов сказав: «Я утримаюсь від відповіді». Керівник ГУР також вважає, що відповіддю на російську перевагу в живій силі є технології ведення бойових дій, в яких Україна стала світовим лідером, змінюючи людей на полі бою, де це можливо, новими варіантами, зокрема й безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби. Каже, що технології матимуть досить важливе значення в цій війні, щоб ми не вели велику війну до останнього громадянина. Він також називає себе фанатом перенесення війни на територію Росії за допомогою безпілотників дальнього радіусу дії і каже, я виступав за це із перших днів війни, відкрито заявляючи, що поки війна локалізована на нашій території, вона не торкнеться Росії. Саме тому з весни 2022 року ми почали проводити значні операції на російській території і будемо заходити тим далі, чим більше у нас буде для цього ресурсів, і Росія почала це відчувати. Іншими словами, зазначив Буданов, російський диктатор Владимир Путін більше не може робити вигляд перед своїми громадянами і перед своїм народом, що ця війна його або їх жодним чином не зачіпає. Вона, як каже Буданов, ще не є критичною для Росії на даному етапі, але вона призвела до того, що пересічний громадянин у європейській частині Російської Федерації точно знає і відчуває, що війна триває, і сам відчуває деякі вибухи. Це впливає нехай і в невеликому масштабі на їхній моральний дух. Він також висловив думку, що попередження Білого дому Києву не завдавати ударів по нафтопереробних заводах не має сенсу, оскільки це є легітимними цілями військовими для України, і ці атаки, можливо, не зможуть переломити хід війни. Наш очільник розвідки принаймні про це відкрито визнає, але він вважає, що це може вплинути на російську економіку і на психологічний стан, що у свою чергу впливає на військовий компонент. І тому в ГУР оголошують, що вважають будь-яку російську військову ціль в радіусі 500 миль чесною грою. 500 миль – це до 700 кілометрів. Буданов зазначив, що дозвіл Сполучених Штатів використовувати американську зброю для ураження джерел російського вогню безпосередньо по той бік кордону полегшить суттєво життя для українських сил оборони. Джерела вогню – це в першу чергу мається на увазі і в тому числі і системи ППО, якими росіяни обстрілюють прикордоння. Це і реактивна артилерія, ствольна артилерія, міномети і все, що стріляє по території України з території Російської Федерації, але мається на увазі в безпосередній близькості або в близькості такій, на якій Україна має ресурси вражати, зрештою, ці джерела вогню. Водночас Буданов додав, що якщо Києву буде дозволено використовувати американську зброю на всю так звану оперативну глибину Росії, яку ми можемо досягти, звичайно, Україні буде ще легше. Керівник ГУР також не бачить сенсу в мирних переговорах, оскільки каже, що у нас немає іншого виходу, окрім як повернути те, що було окуповано. Інакше стан
війни триватиме вічно. Щоправда, є нюанс. Він не оголошував про те у своєму інтерв'ю, як саме це повертати. Тому що військовий шлях, він же насправді не один. Політико-дипломатичні зусилля – це також важливий, якщо не сказати невід'ємний елемент повернення тимчасово окупованих територій. Тому що з 2014 року всі питання, які стосувалися Криму, вони обговорювалися політико-дипломатичним шляхом, а не військовим. Тому варіантів, як це зробити, є чимало. І от Кирило Олексійович Буданов говорить якраз за те, що домовлятися з росіянами чи якось спонукати їх до миру сенсу немає, тому що росіяни готовності до такого миру, справедливого і тривалого для України, вони не демонструють.